Час новин на Інтері. Наші кореспонденти в найближчі кілька хвилин розповідатимуть про всі важливі події в Україні та світі. Я Володимир Андрієвський, вітаю вас. Із Севастополя та Керчі в бік Одеси вирушили 7 військових кораблів забезпечення Російської Федерації. Про це повідомляє Євромайдан-СОС із посиланням на джерела в Міноборони. Наш кореспондент в Одесі зв'язався із Південним управлінням прикордонної служби України. Прикордонники спростували цю інформацію. Понад півсотні столичних готелів та хостелів готові прийняти 156 біженців із Криму абсолютно безкоштовно, терміном до 2 тижнів. Про це напередодні заявив заступник голови КМДА Михайло Костюк. За словами чиновника, бажання надати тимчасовий притулок проявили 56 столичних готелів та хостелів. Власники деяких навіть запропонували жителям півострова працевлаштування, а 2 мережі громадського харчування, окрім робочих місць, погодилися забезпечити переселенців ще й 3-разовим харчуванням. Генеральна асамблея ООН визнала незаконним кримський референдум. На засіданні в Нью-Йорку, який відбувся з ініціативи Києва, за резолюцію про підтримку територіальної цілісності України проголосували 100 країн проти 11. Позицію Росії підтримали Вірменія, Білорусь, Болівія, Куба, КНДР, Нікарагуа, Сирія, Судан, Зімбабве і Венесуела. Ще близько 60 представників утрималися. Головний підсумок: Генеральна асамблея не тільки не визнає результати референдуму в Криму, а також закликає всі держави і міжнародні організації не визнавати зміни статусу Криму. Впродовж минулого місяця ми були свідками найбільш кричущого порушення міжнародного права після створення ООН. Після 2 тижнів воєнної окупації цілісна частина України була силою анексована державою, яка раніше зобов'язувалася гарантувати незалежність, суверенітет і цілісність моєї країни відповідно до Будапештського меморандуму. Після жахіть Другої світової міжнародне співтовариство створило систему, яка забезпечувала мирне співіснування націй і народів. Проте дії Росії ставлять її під загрозу. Дії Росії в Криму порушують як статут ООН, так і величезну низку міжнародних нормативно-правових актів. Пікетуванням Верховної Ради завершили свічі на Майдані Незалежності. Напередодні активісти правого сектору оголосили позачерговий збір, щоб вшанувати пам'ять Олександра Музичка. Згодом вирушили до парламенту, з собою закупили автомобільні шини. Члени правого сектору вимагали відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та трибуналу для екс-міністра оборони Ігоря Тенюха. Пікетувальники почали бити шибки, але всередину будівлі не заходили. На той час там тривало вечірнє засідання. Це є представники правого сектору, які мене проінформували як заступника голови Верховної Ради про ті вимоги, зокрема вимогу відставки міністра внутрішніх справ Авакова з обійманої посади. Вони вимагають це зробити негайно для того, щоб задовольнити ті вимоги. Сьогодні у Верховній Раді створять тимчасову спеціальну комісію з розслідування загибелі Олександра Музичка. Про це заявив нардеп Юрій Дерев'янко. Активісти правого сектору обіцяли повернутися о 9-й та проконтролювати дії депутатів, в тому числі питання відставки міністра внутрішніх справ. Ми очікуємо на пряме включення з-під стін Верховної Ради. Дочекайтеся, ви дізнаєтесь про всі новини першими. На Київщині у мисливців викрали зброю. Це сталося напередодні вночі. Невідомі у масках через паркан пробралися на територію спілки мисливців. Погрожуючи пістолетами, знешкодили 7 охоронців. Забрали близько 20 одиниць зброї та вирушили у напрямку Києва. Нападники добре підготувалися, знали про камери спостереження і одразу їх ліквідували, кажуть правоохоронці. Наразі особи зловмисників встановлюють. За статтею «Розбій» нападникам загрожує позбавлення волі до 12 років. Близько 3-ї години був скоєний напад невідомими особами. Всіх захопили єгері, нас було кількість 7 осіб. Поставили під дула стволів, там карабіни, пістолети, поставили всіх і робили свою роботу. Тобто грабили всі дома, там, що вони там ще. Все грузили в автомобілі і вивозили все повністю з бази. У столиці автівка врізалась у будинок. Це сталося напередодні вночі. Автомобіль «Шевроле» втратив керування. Легковик вилетів на узбіччя, збив дерево і врізався у стіну 5-поверхового будинку. За словами свідків, авто летіло зі швидкістю понад 100 км на годину. Але дивом ані водій, ані 2 його пасажирки не отримали жодної подряпини. Наразі в ситуації розбираються працівники ДАІ. Нарколабораторію та наркопритон в одному гаражному кооперативі організував 29-річний чоловік на Харківщині. На порушника поскаржились сусіди. Вони повідомили правоохоронцям про постійний та сильний запах ацетону біля своїх гаражів. Під час обшуку міліціонери неабияк здивувались. Кажуть, виробництво наркотиків підозрюваний налагодив із розмахом. Обнаружено мешок мака в количестве 80 килограмм, 12 баклашек растворителя шприца 5-миллилитровый с веществом коричневого цвета емкостью 2 мл. Было обнаружено 90 шприцов с остатками наркотического вещества. Были обнаружены электрические печки. На момент затримання у підозрюваного було 3 гостей. Вони зізнались, вже протягом року постійно вживали тут разом наркотики. Затриманий наразі у СІЗО. Проти нього відкрили одразу 4 кримінальні провадження. Чоловік може сісти за ґрати на 5 років. У Львові правоохоронці викрили підпільний гральний салон, замаскований під комп'ютерний зал. Діяльність закладу ретельно конспірували, вели відеоспостереження, коло клієнтів було дуже обмежене. У клуб допускали лише за попередньою домовленістю. Під час обшуку міліціонери вилучили 15 комп'ютерів із гральними програмами. Організаторам забороненого бізнесу тепер доведеться сплатити чималий штраф. Крім комп'ютерної техніки виявлено і вилучено 7,5 тисяч гривень, які були виручені від надання послуг у цій сфері. Це все, про що ми встигли вам розповісти. Наступний випуск новин вже о 8-й, а інформаційно-розважальну естафету продовжать кореспонденти «Ранку з Інтером». Зовсім скоро мова піде про акторів, які стали політиками, а також ви дізнаєтесь, як створювали фільм «Гості із будущого». Аню, вдало продовження ефіру.